На мою думку, Гаага – прекрасне місце для розташування трибуналу, тому що так чи інакше всі органи, які стосуються міжнародного правосуддя, зокрема індивідуальної кримінальної відповідальності, не за міжнародні злочини, незалежно від формату створення, вони на сьогодні розміщуються у Гаазі. Тому я переконаний, що це місце є і символічним, і логічним, і правильним з точки зору того, що дійсно Гаага є, по суті, столицею міжнародного правосуддя. Я переконаний, що трибунал нам потрібен. Тому що злочин агресії і переслідування за злочин агресії, кримінальне переслідування за злочин агресії дає змогу засудити фізичних осіб, громадян Російської Федерації, які віддавали відповідні накази на вчинення агресивної війни, за всю війну як таку. Тобто, коли ми говоримо про воєнні злочини чи злочини проти людяності, ми так чи інакше говоримо про певні елементи, які відбувалися під час цієї війни. Злочин агресії – це відповідальність за всю війну. І я думаю, що сьогодні, дійсно, маючи політичну підтримку створення з боку спецтрибуналу цих парламентських асамблей, міжнародних організацій, Європейського парламенту, маючи кор-груп держав, до якої наразі належить 37 держав і декілька міжнародних організацій, маючи розуміння, що вже на початку липня в Гаазі почне діяти ICPA, Міжнародний центр з кримінального переслідування щодо злочину агресії проти України. Я думаю, що це все говорить про те, що трибунал нам дійсно необхідний і що ми маємо партнерів і друзів, які розуміють, що цей злочин агресії не можна залишити без уваги, без належної правової реакції, бо це означатиме, що міжнародне співтовариство залишило без уваги найбільшу агресивну війну в Європі, починаючи з завершення Другої світової війни, починаючи з 1945 року. Тож це ключове. Я переконаний, що спецтрибунал повинен бути створений. Щодо його формату, моделі, я впевнений, що разом з нашими міжнародними партнерами, провівши необхідні консультації, ми всі на всі ці питання юридичні, технічні обов'язково знайдемо відповіді.